Audio Jungle. Народ, едем в Черкассы на 20-летие нашего выпуска. Ну, в принципе, сегодня 8 июня 2018 года, а наш выпуск был 21 июня. Бляха-муха, какого года? 98-го. Ну что, народ, приехали в Черкассы, поселились. Иду на шум, на крики. Наверное, дембельская ночь у пацанов. Проходная УПЧ. Такая интересная тема. Если кто помнит, через забор тут лазили. Ух ты, там даже девчонка. Прикиньте, даже время девчонок не было. Опа, самоход. Опа, на месте, самоход. Ну а теперь сюрприз. Пацаны, башни нет. Нету башни, говорят, зарела башня, в пожарном институте зарела башня, такое бывает. Оп, а я уже не пролезу, да, пацаны? Мы можем лампу снимать там, помощь. А что там, дембеля, да? Да, мы можем лампу, ты там поснимать. Я 20 лет назад вот так ходил, какие? А мне папа уже закончил ходить, я на пенсию пишу. Он 26 года. Давайте мы поснимаем. Так я сейчас сегодня сам. У нас такого раздолья, конечно, не было. Смотрите, второй этаж, видать, балдеет. Четвертый наши, как раз кубрики. Какой там пятый взвод, да? В принципе, пятый, шестой фестиваль. Я вам открою тайну. Стою на остановке. Никого не трогаю. Тишина. И тут крики пьяных людей. Поворачиваю голову. И кто там? А там вот этот чувачок. Да. Шановні, Стас Куценко, хто ти там, командир відділення, второго був, да? До першого відділення, шостого взвода. Ой, блін, а хто ми були, блін? Короче, четвертий этаж, випуск 98-й, да. О, смотрите, какой человек стал серьезный, блин. Ну вот, какой серьезный человек. Ну, этот дядька не поменялся ни хрена вообще. А вот командир. Смотрите, тоже нормальный вроде на вид дядька, да, остался, правда? Есть люди, которые, конечно, поменялись очень сильно, но в основном пацаны нормальные. Вот этого дядьку я совсем не узнал, он первый подошел. В прошлый раз тоже не узнал. Да, да, и в прошлый раз не узнал, блин. Ну, жизнь такая, блин. Ребята, смотрите, кто пришел к нам. Серега Зиран пришел. Он сейчас подойдет, сказал. Смотрите. О. О, на какой. Привет. Здравия бажаю. Обнимемся с товарищем. Смотрите, Игорек не поменялся, на самом деле ни хера. Не по росту, не по. Реально же не поменялся. Оп. Чалов тоже, блин, трохи не поменялся, как и я. Привет, братан. Привет. Вот этого хлопца узнали, не? Да. Смотрите, дядька який, блин. Можем, ты вообще депутат, да? Да, да, да. Андрюха, знаешь, убрали твои любимые эти турники, прикинь? Ребята, ну давайте в кучку, давайте, пока мы все вместе. Звонишь, звонишь. Вот такой ситуации больше ты не. Ты командир, ёпта. Я не успел. Я сейчас. Я сейчас внутри, бля, старый без зуба. Старый без зуба, бля. А что делать, ёпта? А вы узнаете этого чувака? Смотрите, я его изначально не узнал.
Да я много кого не узнал тут, на самом деле, да. Ребята, посмотрите, это наш баламут, Серега баламут. Это наш Ханик. Ханик. Стас, блин, здоров, Назарчик, блин. Тут иди куша. Привет, блин. Дружбан мой, блин. Это получается 206, да? Нет, Владик. Братела. Влада Ротовский. Пацаны. Сережа хочет выступить. Что, сдаваешься? Сережа, хочу виступити, сказати, я дуже радий побачити всіх своїх однокурсників, яких я не бачив 20 років. Я аналогічно. Ну, Назіка, блін, дай, брат, я тебе ще раз обніму, блін. З цим пацаном ми спали, ти на второму етажі, так? Ну, ти так не кажи, спали. Ну, а що ти такого? Ми реально всі 30 чоловік спали в місті. Не, мы... Ну, тогда, понимаете, пацаны, девчонки, у нас девчонок не было тогда вообще в Бурситете, поэтому мы фестивалили как могли. Самостоятельно. Да. Ну, а потом у нас 6. 12. Короче, 613 человек. Ты тоже 13. 13 человек. 613 человек. 613. Двадцать лет назад, ребята, мы на этом плацу так само монеточками побросали с колян. Все, пока. Пятерочку я себе угребу. Опа, отжал пятерочку у детей. Це справжні бойові каски. Махлопа, ребята. Да. Дякую. Номер. Примерьте, примерьте. И пропечатать. О, наоборот. Наоборот, наоборот. Что значит не пожарный? Дякуємо, дякуємо. А ну подожди, подожди, сейчас, как 5 лет назад, подожди, подожди. Це який повод? Струнка чергова на вихід! Извините, пацани, ми не спеціально. Так, брати звод 6-й. Опа, заходим. Кубрик 6-го взвода. Здрасте, ребята, извините, мы похозяйничаем. Опа, где моя кроватка любимая? А вы отбиваете, не? Да? А так не? Отойди, отрок, от моей кроватки. Извините, я вам испортил всю дисциплину, ребята. О! Что, я там есть? Ну, я вот это. Да ты что, точно. То, ёбарас это я помню этот КВН. О, расшли, ёбарас это. Я работаю давно. Господи, мне аж стыдно даже. Нет, тебе за 25 лет. А я есть просто. Когда будут спрашивать, кто выжрал всю водку, кто выжал? То все без палева, пацаны. Да.
Вот эти три, четыре, ладно, я тоже. Эти четыре человека выжили всю водяру. И сало съели. И сало съели, да. Че, синематограф? Вижу, он успокоился. Он камеру видит, успокаивается. Блять, вам по 40 лет, чуваки. 42. Товарищи, курсанты! За скобками. Подполковники и полковники. Начну. Перше, що я хочу сказати, це велике дякую за вашу пам'ять, за те, що запросили. Я вам скажу чесно, ці зустрічі не бувають рідко. Це ми останній раз коли зустрічалися? 5 років. Ну 5 років це не 5 днів. 5 років пролетіли, як голуби сьогодні випускали дівчата. І ці зустрічі, вони навпаки, виявляється, якщо так трошки включити філософію, вони повертають назад. От зараз я дивлюсь на вас, на більшість вас. Більшість. От. І в мене перед очима строй курсантів. Строй курсантів і вже не за лисинами. От. І дехто із сивиною в голові. А молоді, стрижені, юні хлопці. Що я хочу сказати? Дуже приємно. Колега Володимирович скаже, що, я думаю, він повторить мої слова, що ми зробили все можливе, щоб ви професійно досягли своїх висот. У багатьох із вас ще вони попереду, ці кар'єрний зріст. Зробили все можливе. Я особисто бачив у вас в кожному особистість. От, і намагався, щоб вам від мене не було боляче. Хоча, можливо, дехто колись і згадає. Можливо. Тому що треба було вимагати. Трошечки. Без вимог дехто міг би і не дійти до нашої зустрічі. Тому я хочу побажати вам, перш за все, служити ще довго вам, досягти вершин кар'єрних, щоб вам сприяло в цьому ваше сімейне статус, щоб ваші дітки радували вас, щоб дружини ваші підтримували вас. І пам'ять, щоб ніколи не стерлась за чудові курсантські роки. Вони були одні у вас. За вас піднімаю тост, дорогі мої. Спасибо, дівчата. Спасибо. Спасибо. Командира. Люблю, цілую пух усіх. Дякую всім. Особисто Макіну за день народження сьогодні. Особисто моє вітання. Ура! Передаю далі. Братівський флаг. Начальник відділу інкасації Черкаської дирекції «Погазбанк». Ну, пішов я не по цій стезі, по нашій службовій професійній, але тим паче база та, що була отримана тут, дала, толкнула наступним якимось здвігам, ну і пішов далі по цій стезі. Тому від уже, як від, можна сказати, від обличчя банкірів бажаю всім достатку, ну і щоб цей достаток хватило здоров'я, щоб його використати. Тому за всіх нас. Всім дякую. Бондар Олександр, на даний час начальник ДПРЧ Черкаської області, місто Корсунь-Шевченківське, якщо хто знає. Що від себе хочу? Герой. Так само. Всім здоров'я, перш за все. Дякую за зустріч. Дійсно, нас сьогодні зібралось багато. Це приємно. Це дійсно приємно. Мужики, здоров'я всім. Передаю далі.
Дарянко Костянтин Сергійович, Гуляйполе, Запорозька область, Махноград, якщо може хто знає. Батько Махно. Син. Начальник караула, капітан. Бажаю, да, ну, присоединяюсь до своїх колег. І ну, щастя, здоров'я і вам, і вашим дітям, і сім'ям. Все, ну, передаю, да. Щербатюк Петро Олександрович, працюю начальником караула. Працюю начальником караула в місті Сміла. Хочу побажати всім, саме головне, здоров'я, сімейного благополуччя, ну і всього самого найкращого. І в подальшому, щоб збиралися вже більшим колективом. І кожен рік. І кожен рік. Карпенко Віталій. В пожежній службі після закінчення працював 2 роки. Не жалію. Училище дало свою школу виживання. Зараз працюю приватним підприємцем. Да. Бажаю всім здоров'я, успіхів, в сімейному житті благополуччя, здоров'я, ну, і збиратися як мінімум кожні 5 років. Доброго дня всім. Сергій Токан, Вінницька область. Ну, мені дуже приємно. Я хочу побажати всім щастя, добра вашим сім'ям, дітям, щоб наші діти і наші ті, що тут присутні, і тих хлопців, які не змогли приїхати, щоб вони були щасливіші набагато, чим ми. Я думаю, що за нас і все найкраще. Петрусенко Назар, начальник центру забезпечення діяльності управління. Радий всім бачити, вас на черкаській землі. Від себе хочу побажати саме основне здоров'я, благополуччя, ну і все саме найкращого. Підтримую все те, що було сказано. Наш Миколай Петрович, моя служба цивільного захисту, роботою в Ізмаїлі, начальником частини Одеської області. Ну і всім пожелати крепкого здоров'я, сімейного благополуччя. Ну, через год не вийде, але хоча б через 5 років. Значит, не получится, да. Ты знаешь. Да. Будет у нас хорошее. Дайте Бог, дай Бог в этом же составе. А желательно еще больше. Спасибо. Виктор Анатолий, начальник районного сектора Косово-Шевченського району. Полковник служби цивільного захисту. Василина, дослушайте. Тише. Коротко, ну, щоб втомилися багато благодати буду. Всім здоров'я, мирного неба і удачі. На сьогоднішній день, маю чин підполковника, возглавляю Рєпкінський районний відділ, приграничний район з Білоруссю. Хто хоче Білоруссю, зелений коридор організує. А сигарети не збігло, так. От, значить, Ізюмінка району, Перлина району, це Голубі озера. Вот, значит, кто собрался, звоните за 2 недели. Я скину номер карточки. Телефончик. Тише. Вот, значит, что хочу сказать. За время службы, уже мы служим 23 года в сапогах, породнимся. Мой кум Алексей Владимирович Чалышев. Как моя жена говорит, Леха? Любимый. Мою бабушку! Кому из вас говорит? Мою бабушку! Он извиняет тебя. Мою дочку! Я думаю, большая шведская семья. Так или нет? Взрослый кум, это Чалышев Алексей. Я с ним всегда в разведку, в рукопашную, куда хочешь. Вот. Спасибо всем, что собрались. Всем здоровья, добра, удачи. Шановні присутні колеги, друзі, я працюю, Доценко Станіслав Миколайович, працюю в 5-му ДПРЗ в охороні об'єктів
Чалиш. У 13-й, так як Владимир Володимирович, заступник начальника, ще працював на посаді, інспектор, старший інспектор, начальник поста, на посаді заступник начальника часті, звання майора. Хочу побажати всім здоров'я, натхнення кожному по життю. Хочу побажати за тих, хто з необ'єктивних причин не присутній, хто не приїхав, за тих хлопців, за наших колег. Їм здоров'я. Кажу, наперед, сам не п'ю, а з вами задоволенням. Передаю слово. Я Рибальченко Максим, 7-й взвод, працюю головним державним районного сектору Чернігівської області. Ну, що вам хочу побажати? Всім миру, добра, щастя, сімейного затишку, благополуччя, всього найкращого. Ну, в принципі, все, і Сергій, давай ще раз вітаю народження мого щирого друга з першого дня. Так що давайте. Спалений. Спалений. Горка! Горка! Так, все. Проблема в звуці. Дайте іменіннику сказати, ёлки-палки. Маркін Сергій, 7-й взвод, я думаю, все знають. Розказувати не буду, где, что и как. Уже давно не служу. Скажу я вам коротко, я вас всех рад видеть. После службы жизнь есть, это точно, лично проверил. Иметь свой миллион, это замечательно, всем желаю. Еще у меня есть два сообщения от двух людей, которые не могли приехать. От кума Сереги Сирченко, нашего замком взвода, у него там море случилось, дедушка умер, он в последний момент позвонил, что не может приехать. Тоже всем передавал поздравления, всех очень хотел видеть, всем жмет лапу дистанционно. Ну, в общем, он с вами. И, если помните, Алексей Кротов есть. Он так случилось, что остался на неподконтрольной территории. При этом, ну, за исключением там некоторых, не потерял адекватность, остался нормальным хлопцем. Тоже жалеет, что не может приехать, потому что, ну, по объективным причинам. Тоже всех поздравляет, всех с вами. Спасибо. Будет рад вас видеть в следующий раз, когда он сможет присоединиться к столу. Все, всем поздравления, всем ура. Ну, спасибо. Передай ему, что мы тоже адекватность не потеряли. Куда пошел? Иди сюда. Давай, говори. Так, ну, 8-й взвод. Я Чалышев. Сейчас сам начальник ОКЦ. Одна мечта пенсия. Все, я лучше, если честно, люблю. Делать нечего. Служить надо, но мечта пенсия. И то, что нам дало наше училище, это единственное, что я считаю, что плюс. Это наше знакомство, наши друзья, мои кумовья и так далее. Это единственный тот плюс, который нигде нельзя купить, ни за какие деньги. Поэтому я выпиваю за наших друзей, за знакомства, которые знакомства завели во время учебы. Остальное все ерунда. Город Чернигов. Я Коваль Александр, работаю начальником части города Черкасы. Хочу всем пожелать здоровья, удачи и инвестиционных наушников. Кашинский Вячеслав, 8-й взвод, друга Витилиня, заступник начальника видел державного нагляду, по-старому, скажем так, чтобы всем понятно было. В місті Києві. Бажаю всім міцного здоров'я, душі, в тілі, в колективі. І частіше збиратися, дійсно, дуже приємно. Я перший раз приїхав, побачив усіх, чесно, дуже буду радий, дуже будуть гарні спогади. Кого ще нема в групі, приєднуйтесь, скидайте всі фотографії, які тільки у вас є, кожен, щоб ми могли звідти витягнути, зробити якийсь загальний фільм. Є у нас людина, яка цим займається сьогодні. Ти що, блядь? Я не з вами. Тому бажаю всім здоров'я міцного. Будьте людьми, друзями, обмінюйтеся координатами. Ваєа! Коли будете бачити, коли будете бачити друга свого, не соромтесь, підійти поздоровитись.
Понимаешь, Сергей Михайлович, в данный момент в городе Киеве есть такое патрульное сопровождение. По факту могу его разорвать. Кого разорвать ты можешь? Батальон был раньше. И все. Очень рад встрече. Желаю удачи. Удачи. Постоянно встречаться хотя бы ну, раз в год, железно, ребята, хотя бы раз в год. Раз в год. Давай раз в месяц, вот было бы. Раз в месяц. Я не против, я тут рядом. Здоровья, удачи, благополучия. Спасибо. Кутов Александр, вместо Киев, науково-доцентный институт, подполковник. Последних два года. Занимаюсь пожарными машинами. Ты такой конкретный, красный мазок. Что надо по красных мазок? Ты передал справку? Помазал крани помазал. Скрабатов Артем, Черкасы. Частный предприниматель, этому, наверное, очень рад, да? Да, что не радуюсь пенсии, да? Спасибо всем, что приехали в Черкасы, потому что я понимаю, что у всех дела, семьи. Поэтому очень рад и думаю, что если у нас такая будет традиция, это будет приятно. Потому что года идут, время идет. Поэтому такие дни, они очень ценные, они очень будут запоминаться. Спасибо всем. Спасибо. Да, и хочется передать. Не Славич. Кто вас встретит? Буряк Вячеслав, начальник караула міста Київ. Бажаю всем счастья, здоровья, многие лета. И Петро. Петро запрятался. Сейчас чуть пополнил. Был распределен в город Днепр. Как работал, так и работает в Днепропетровске. Но сейчас в городе Новосковске, Днепропетровской области. Работал на разнообразных, должностях. На данное время заступник начальника Новомосковского райвиделу. Новомосковцы такая есть хлебосольная земля, курортная, да, где больше 80 баз відпочинку. Да. Тому, коли завітаєте в Дніпровській області, да, не забувайте, є такий білецький Петро Олексійович. На шару поїжджайте. Телефон, да, там запишу на картину, да, хто захоче, пускай перезвонить. Сьогодні міжнародний день друзів. Мені тільки що зателефонував з Києва мій однокласник, полковник авіації. Говорить, що до мене приїхав друг. Сьогодні день друзів. Я кажу, а я з своїми вихованцями, друзями тут сижу. Як ти так погадав? Поэтому, ребята, я желаю, щоб ви оставались такими многие-многие годы. Настільки приємно вас слышать сьогодні. Я передав от вас позитивну енергетику. Возможно, хто пам'ятає моєї супруги Галині Яківні Майборода, психологію, яка читала. Алеша. Їй дуже приємно, говорить, що тут твої вихованці. Найкращі побажання вам, ребята, ви молодці. Ми гордимося вами. Ви достигли висот таких, которым надо стремиться. Поэтому вот каждый сегодня виступив, настільки приємно. Ну це ж з вашою допомогою. Ну, маленькая толика нашої допомоги в виступленнях перед строєм, на політінформації, чуть-чуть, но оно підсвідомість вашу десь сідало, дорогі мої. Так що ви повинні це не заперечувати. Емеш, тому пропоную закочити тост трьохкратним. Випуск 98-го року, трикратний. Ура! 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 Будьмо! Ура! Ще раз! І спіріках! Ура! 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 Дуже приємно вас бачити. І молодці, що ви зібралися. Сьогодні вас 20 років. У мене 35 років, як я закінчив навчальний заклад. Знаєте, в житті багато чого буває, і хорошого, і поганого. Хтось хотів би мене бачити, хтось би не хотів тут бачити, але це, знаєте, кожного своя думка. Я скажу одне, що мені дуже приємно вас тут бачити. Я завжди вас радий зустріти, чимось допомогти, якщо зможу. Можливо, знаєте, в ті роки, коли ви були ще молодими і красивими, зараз ми всі тільки залишилися красивими, не зовсім молодими, ну, я то.
звичайно, ви ще вам жити жити. Але, розумієте, хтось робив помилки, хтось більший, хтось менший. Хотілося б, щоб оті, можливо, якісь були прикрі моменти у кожного із нас під час вашого навчання, моєї служби, ну, щоб вони залишилися десь, то вже воно пройшло. Але щоб ви розуміли, на сьогоднішній день ви всі вже керівники більшого, меншого рівня. У вас є теж підлеглі. Інколи ви, можливо, робите якісь і неправильні, приймаєте неправильні рішення. Але це життя. Життя, воно все поправить. Мирне небо над головою. Бажаю вам всіляких гараздів. Зустрічайтеся частіше, радійте життю. І щоб у вас все було гаразд. Та це сказано як га! Жахів! Га! Жахів! Га! Жахів! І триєкратне! Ура! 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 І з п'ятими! Ура! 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 Щоб тебе жена любила так, щоб ти охуєла твоєї житті. Вітаю тебя, просто уважають люди, которые всю жизнь. Это пацан. Давайте выпьем, а именинника. Чтоб ты был достойный этого уважения. Всего доброго. На этом передача наша заканчивается.